На Запоріжжі за добу вже понад 1000 нових хворих. Зростає і смертність. Померли 28 пацієнтів, одужали 135. Та сама ситуація в усій державі. За добу понад 16 300 нових заражень. Це на сьогодні найвищий показник поточної хвилі. 471 громадянин помер, 6,5 тисяч одужали. Центр економіки, охорони здоров'я Київської школи економіки повідомив, що протягом останнього тижня кількість госпіталізацій зросла на 28% і вони випереджають випуску на 50%. А Херсонська область 15 жовтня перейде до червоної зони карантину. Тим часом пандемія може призвести до скорочення світового валового продукту ще на понад 5 трильйонів доларів протягом наступних 5 років. Це без урахування минулих збитків. Про це заявили у Міжнародному валютному фонді. А у США заявили, що дозволять в'їзд іноземцям вакцинованим препаратами, дозволеними американськими регуляторами або Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Поки що до списку входять Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, Sinopharm і Sinovac. З початку пандемії у світі захворіли понад 239,5 мільйонів людей, 4 884 тисячі померли, близько 217 мільйонів одужали.